Подивіться, діти, як холодно на вулиці. Ще земля вкрита снігом, тому що весна затрималась дорогою, але надіслала нам листа. Вона просить виконати її завдання, відгадати загадки. Дме південний теплий вітер, і яскраво сонце світить. Сніг чорніє, м'якне, тане. Коли це буває? Тане сніжок, оживає лужок, день прибуває. Коли це буває? Так, дітки, навесні. Яке сонечко навесні? Що відбувається з сніговою бабою? Звідки беруться струмки? Чому плачуть бурульки? Притомилися трішки? Давайте відпочинемо. Ось іде до нас весна, все навколо ожива. Підсніжники просипаються, проліски посміхаються, пташки прилітають, дітки вибігають, на квіточки не наступають. Малятка, ви хочете пограти в гру? Давайте пограємо в гру. Що було спочатку? Спочатку була земля, в землю посадили насіннячко. Пригріло сонечко і появився маленький зелений паросток. Потім виросло стебло. На стеблі з'явилися листочки і бутон квіточки. Сонечко пригріло тепліше і розцвіла квіточка. Що було спочатку, а що було потім? Розкажіть, будь ласка. А ще весною до нас прилітають птахи. Послухайте спів птахів. Який настрій приносить весна? Так, радісний, сонячний, веселий. І я бажаю вам гарного настрою. До побачення!